مين اللي معاك؟ مين اللي معاك؟ مين يعني؟ ما ردش علينا برضه. Excuse me. عادي. انا هخرج هقف برضه. ايه يا عم؟ انا كويس يعني. لا حبيبي. رمضان. الدنيا ماشيه ازاي؟ يلا يا باسم التليفون. У Єгипті продовледжені вибори. От зараз агітаційна кампанія. От ви можете бачити, скільки кандидатів. От. Мабуть, підписи збирають. Правда, almost nobody speak and understand English. Отут, я так розумію, самих кандидатів можна і побачити. Ну, є, правда, витримки отакі, от бачите, яка земля. Кандидати, от, як ви можете бути, такі реальні, такі депутати, от шмат продукції. Thank you, шукран. От. Так, доволі краудли, на топ. Вот. Короче, welcome to Egypt.